Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Від сьогодні до 31 жовтня на Тернопільщині працівники Служби безпеки України проводитимуть антитерористичні навчання. Відпрацьовуватимуть силові та тактичні завдання. На період проведення навчань можливе тимчасове впровадження особливого режиму, а це обмеження або заборона руху автотранспорту і пішоходів. Перевірятимуть документи, що посвідчують особу, особисті речі та автомобілі, розповів новинам речник СБУ Петро Королюк. Проходитимуть у кількох локаціях міста Тернополя та на околицях обласного центру. Проведення антитерористичних тренувань передбачатиме залучення озброєних правоохоронців та спецтехніки, а також передбачатиме можливе запровадження спеціального режиму на окремих територіях міста. Зокрема, можливе обмеження тимчасове руху на окремих вулицях, автотранспорту і пішоходів, перевірка документів, що посвідчують особи тощо. Звертаємося до країн із проханням і з розумінням поставитись до тимчасових незручностей і належним чином реагувати на законні вимоги правоохоронців, оскільки всі дії здійснюватиметься виключно у рамках чинного законодавства. У Тернопільському онкодиспансері провели День краси для пацієнток, які лікуються від раку молочної залози. Жінкам зробили макіяж, влаштували фотосесію, організували спілкування за вітамінним столом. Благодійний захід зініціювали представниці громадської організації «Амазонки Тернопілля». За словами співорганізаторки заходу Марини Ораб, таку акцію в місті провели вперше. Детальніше у сюжеті. Співорганізатор акції Марина Ораб розповідає, День краси організували, аби підтримати жінок з онкозахворюваннями. Ідея була в тому, що дати жінкам зрозуміти і не дати забути, що незважаючи на хворобу, вони все одно жінки, вони все одно гарні, навіть якщо внаслідок хімії повипадало волосся і ти себе не дуже добре почуваєш. У черзі на макіяж 15 жінок. Візажист Наталія Щерба робить макіяж Альвіні Понтус. Макіяж завжди піднімає настрій. Коли людина з макіяжем, ну це, напевно, дає можливість вдіти якусь маску, не пускати свої, скажімо так, до себе дуже близько людей. Ви вдіваєте собі таку легеньку маску, яка захищає вас від оточуючих. Роблячи макіяж, і ви малюєте собі щастя. Побачивши себе у дзеркалі, Альвіна Понтус каже, хоче виглядати так щодня. Гарно. Мені сподобалося, хоча в житті ніколи не красилася. Це перший раз, я сьогодні така намальована, красива. Якби так кожен день вдома хтось би малював. Наступний етап – фотосесія від тернопільського фотохудожника Михайла Урбанського. Поки одні роблять макіяж та фотографуються, інші спілкуються за вітамінним столом. Тернополянка Лариса Знак розповіла, що допомогло їй вилікуватися від онкологічної недуги. Мене врятувала. Саме мене врятувала віра в себе і віра в Бога. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Громадська організація «Амазонки Тернопілля» заснувала тернополянка Марина Ораб, яка вилікувалась від раку. Учасниці цієї громадської організації кожного тижня їздять в онкодиспансер, спілкуються з хворими жінками та морально підтримують їх, каже Марина Ораб. У Тернополі розпочався благодійний онлайн-марафон із вивчення англійської. Під час нього учасники вивчатимуть мову з допомогою англомовних пісень. Виручені кошти передадуть у дитяче кардіологічне відділення «Охматит» у Києві, каже співорганізаторка марафону Вікторія Семчишин. За її словами, наразі до участі зголосилися 36 осіб з різних областей України, а також з Італії, Данії, Польщі і Франції. Більше про це дивіться далі. Для участі у марафоні потрібно знайти сторінку співорганізаторки Вікторії Прокопченко у Фейсбуці або Інстаграмі і у коментарях під дописом про марафон поставити «плюс». Після цього учаснику надсилають завдання. Там, каже Вікторія Прокопченко, є граматичні і лексичні вправи. Їх склали на основі англомовних пісень. Клас, я знаю цю пісню. Це буде круто бачити з нею слова.
Участь у марафоні вирішила взяти тернополянка Анастасія Пізнюк. Дівчина навчається в 10 класі в Тернопільській школі номер 22. Вранці відправила заявку і одразу ж у відповідь отримала завдання. Перше, що ми бачимо, це словник, а далі ми бачимо саму пісню, яка нам пропонується. Далі наш сам текст пісні, далі йде відео з поясненням граматики, на який спирається цей урок. Ці завдання будуть приходити мені кожного дня протягом тижня на спеціальну платформу Padlet. Завжди хочеться зробити щось добре людям, і тут ти не тільки робиш добро комусь, але ще й собі, і це в два рази приємніше. Після виконання усіх вправ учасник надсилає їх на перевірку. Її здійснюють семеро тернопільських вчителів англійської мови. Ми можемо працювати як з телефоном, як з планшетом, так і з ноутбуком. Тобто це все дуже-дуже комфортно вдома, в кафе, на роботі, будь-де. Зараз я буду перевіряти з телефона. Я маю всі повністю відповіді з занять. Тобто ми просто надсилаємо правильні відповіді і, напевно, що акцентуємо увагу на те, на ті проблемі, яка є, напевно, найскладнішою для певного студента. Якщо це проблема з граматикою, то ми вказуємо на те, що варто звернути увагу на якісь граматичні конструкції, чи напевно на якомусь там на певний час, так? І тоді ми можемо навіть рекомендувати якісь матеріали для вивчення. Визначеної вартості для участі у марафоні немає. За словами Вікторії Прокопченко, кожен учасник надсилає суму, яку вважає за потрібне. Всі кошти з нашого рахунку будуть переведені на кошти безпосередньо цієї клініки, де оперують. Я особисто була в тій клініці, особисто навіть там, можна сказати, жила певний період свого життя, де маленьким діткам роблять операції. І це така лікарня, де тебе не обходить ні бинт, ні шприц, абсолютно нічого, абсолютно все вже в цій лікарні є, і операція безкоштовна. Але спонсорські внески – це завжди добре і завжди потрібно. Тому ми вирішили і англійську поєднати в такому фан-стайл, да? Тобто це вивчення англійської мови через такі популярні пісні, які завжди на слуху, і одночасно зробити добру справу, ну, тобто таке два в одного. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.